Йдемо далі. Тихо, спокійно та по-домашньому. Так, футболісти, що грали за київське «Динамо» 1961 року, відзначили 50-річчя перемоги у чемпіонаті СРСР. Вона стала першим кроком до золотої епохи столичної команди. Саме із цієї перемоги почалося сходження в еліту світового футболу. Ніби у кінотеатрі ветерани дивляться на гру, яку вони ж демонстрували 50 років тому, і яка була першою золотою в історії київського «Динамо». Герої, завдяки яким заговорили про «Динамо Київ» як про справжню силу в радянському футболі. Адже саме вони перервали гегемонію московських клубів. Не дозволяли собі сліз футболісти на полі, не пустили сльозу і в урочистий день. Чоловіки з великої літери. Помітив це і президент клубу не тільки словом, а й грошовою винагородою. Ту пенсію, яку вони отримують, це на п'ятилетку їм вперед. Теперішнє покоління динамівців представляли Олександр Шовковський та Юрій Сьомін. Голкіпер дарував імені футболки і квіти, а тренер пообіцяв тримати планку, яку встановили ветерани. Поздравляю, приходите к нам на футбол, може бути, не завжди вам подобається. Ну що, будемо справлятися. Момент чемпіонства вже відійшов на відстань 50 років. Але емоції ковалів болівальницького щастя залишаються свіжими, як і у 61-му. Закінчився сезон, то вся Україна просила, ну, пусть приїдуть к нам ребята для того, щоб хоч зіграти хоча б один тайм. І ми їздили по Україні, і хотіте, не хотіте, но нас з автобуса на руках носили в раздевалку, а потом на футбольное поле. Завоевали большущий авторитет на Украине. Только благодаря тому, что были вот эти прочные связи внутри коллектива. Мы отдавались друг за друга. Потім же ветерани вирушили у більш затишне місце, де могли спокійно поговорити та згадати ще раз незабутні 60-ті. По дорозі ж встигали жартувати один над одним. Ну не водитесь, пас, а дай пас. Ну скільки можна м'яч этот мучить? За столом я вас обіграю. Руслан Харченко, Михайло Кльокта, телеканал Київ.